Доброго вечора. Вітаємо вас на ярмарці «Фото Київ». Мене звуть Катя Тейлор, і сьогодні я буду модерувати дискусію «Роль і місце жінки в мистецтві». Я хотіла би подякувати Кароль Глозер Підоux, історикині мистецтва, яка, власне, є кураторкою спеціального проєкту «Жіноче око». Вона його представила минулого тижня, і я рекомендую вам передивитися Zoom на Фейсбуці, де вона розповідає про сучасних жінок, які займаються фотографією. Це надзвичайний проєкт, такий дуже-дуже сучасний зріз європейської фотографії. Рекомендую всім вам його передивитись. Сьогодні ми говоримо про жінок-фотографів, жінок-художниць, взагалі жінок у мистецтві. Це така, з одного боку, дуже популярна тема, з іншого боку, вона не вичерпана. І, власне, коли ми говоримо, наприклад, про чоловіків, ніколи не кажемо «чоловік-художник», це нібито зрозуміло. Але коли справа йде про жінок, ми завжди додаємо «жінка-художниця». Ніби ми хочемо довести ще один раз, що вона того варта. І це теж така цікава тема, яку, власне, Кароль підняла в своїй бесіді, представляючи цей проєкт. І я хотіла б трішки більше розкрити сьогодні цю тему. І також хотіла би представити решту учасників і учасниць. У нас сьогодні гості, які присутні в офлайні, це Даша Слободяник, редакторка культури Vogue UA, а також в онлайні до нас доєднується Мауren Бродбеck, швейцарська художниця, яка бере участь у спеціальному проєкті «Жіноче око», Андрій Алферов, керівник кіноредакції каналу 1+1 і кінокритик. Перед початком дискусії я би хотіла передати слово. Власне, по-перше, Кароль також є учасницею нашої дискусії, але я б хотіла передати слово Оксані Корницькій, координаторці культурних проєктів посольства Швейцарії в Україні. Доброго вечора. Вітаю, шановні друзі фотографії. Однією з головних причин, чому Швейцарія вирішила підтримати проєкт «Photo Kyiv 2020», було представлено спеціальної виставки «Women's Eye» або «Жіночий погляд» 14 талановитих жінок-фотографів, які ставлять під сумнів і розкривають роль жінок у мистецтві і у суспільстві. Гендерна нерівність досі є реальністю в наших всіх частинах світу. Вона є реальністю у державному, приватному секторі, в політичному житті і в мистецтві, в тому числі в фотографії. Засудження цієї реальності, яка призводить до несправедливого ставлення до жінок і дівчат, з метою її виправлення, стало обов'язком будь-якого уряду та суспільства, що є ціннісно орієнтованими. Гендерна рівність є однією з цілей сталого розвитку порядку денного ООН до 2030 року, до досягнення якого Швейцарія докладає всіх зусиль. Саме тому для посольства важливо підтримати виставку, яка надає жінкам належне місце та визнання через вікно жіночого погляду. Бажаю всім учасникам і учасникам круглого столу ролі місця жінок у мистецтві, захоплюючій дискусії, яка призведе до позитивних перетворень, і передаю слово модератору. Дякую. Дуже дякую. Якщо ми з вами почнемо взагалі дивитись на історію мистецтва, то ми бачимо, що ще наприкінці 19-го, на початку 20-го століття жінки-художниці не отримували освіти, вони не мали цієї можливості, вони не могли поступати в університети, навіть такі університети, як Сорбона. Але тих часів багато що змінилось. Сьогодні жінки-художниці і жінки, які займаються менеджментом культури і так далі, вони отримують освіту, вони працюють, і у них нема з цим жодних проблем. І коли ми дивимося на успішних комерційних фотографів на кшталт Енні Лейбовіц або некомерційних, таких як Сінді Шерман, можна сказати, що вони досить успішні і що в них немає жодних проблем з кар'єрою з точки зору гендерної нерівності. І я б, власне, хотіла адресувати це перше запитання Кароль і Марин, які створили проєкт «Жіноче око», і запитати їх, що, на їхню думку, ховається за таким зовнішнім благополуччям при побудові такої кар'єри. Such successful careers for women artists imply usually more effort to gain one's professional place amongst male peers.
and often renunciations in other domains in life, such as family, kids. According to me, the main issue is that still nowadays, we have deep-rooted and persistent representations of male and female role and functions in the society, which have been applied to other fields in science, arts, politics for centuries and centuries. In the arts field, women artworks are often misattributed, underestimated, or even forgotten in favor, for example, of their partners. Here I have in mind Camille Claudel, Sonia Delaunay, Lee Miller, Frida Kahlo, just to make some example for the 20th century. And there are many, many, many anecdotes showing that gender exclusion isn't a theory, it's a fact. But since the 20th century, lots of improvements have been done, but it's never enough. Because why today, in 2020s, do we still feel necessary to see artists, women, when we never see male artists? Because such representations or stereotypes of male and female role in society have been conveyed mostly through male gazes. History, art history, have been written mostly by men and since antiquity. Why? Because women have been excluded from education and from public expression, from agora, since ancient time. And we all know that both knowledge and public voice are power. Why? Because women have been reduced to a unique, natural, and biological function to procreate. Thus, according to me, the origin of gender discrimination can be directly linked with deep-rooted representations in the collective imaginary of distinct male and female roles and functions in the society. And to change these persistent stereotypes, it is really necessary to complement history and art history in the past and in the present time, so that it would generate new models for the future and the present generation. Thank you, Carole, for this, because, you know, your words are important and they describe very well, in a nutshell, what has been going on. And I think this is the foundations and the background and the history we have to build on now. There's lots to say about the subject. I think that what has been missing strongly for women is this idea of community and this idea of supporting each other, maybe not only women, but also men, and to really create this. And I think women have, in the art world and in also different areas of life, have been very isolated because of the multiplicity of roles they have, because they are mothers and daughters and wives, and they have to play very well on all these different roles they have. And it's been, I think it's one of the hardest struggles for a woman artist to find the right balance between being the mother they want to be and being the artist they want to be. And for me, at least, it has been a struggle that has always been there and always evolved, because the children are growing up and their needs are evolving, and you are growing up and growing and evolving as an artist. So you have to be in constant movement and in constant readaptation of this.
I also think that the society, the way it was built, and as Carol said, through this male gaze, it's changing now, but we still live with this idea of what success is. And I think it's very important to that we each that we not get caught in what society tells us success should be, but that we each find our own success, what is for us a success as an artist, as a person, and, you know, as whoever you are. And I think this is very important. And I think that what I realized through my career is that we feel very isolated and we forget to really reach out. And what's really important is to create this community, because an artist cannot have a career by himself, by herself. You need a whole group that will support you and help you carry your vision and help you carry your ideas so they can happen, so they can be shown, so they can spread through the world. And the last thing I want to say is that we have, as a society, placed art on a scale that is minor compared to where it should be. I think we have to place art back in the center of society and the discussion of society, because art is where things are free and we have freedom of speech with art. We have freedom of ideas, and it's really the only place where we can really speak up in any kind of ways. And each individual, each person has its own way to talk about the same subject and to talk about evolution, to talk about what's happening right now in society. So I think what's important is that we each every day can do a little something, you know, to improve the status of women in the arts, to evolve in our world. And I think this idea of movement is really important. Дякую дуже, Морен. Насправді це цікава думка про те, що ми в першу чергу маємо підтримувати одна одну, що ми не ізольовані в цьому світі і не маємо досягати чогось самостійно. І мені так дійсно теж здається, що нам не достає цієї підтримки. Мені цікаво дізнатися це питання до всіх, хто сьогодні присутній, звідки починаються зміни? Власне, Кароль також і Морен казали про те, що вони починаються з нас, це зрозуміло, але насправді, чи це має починатися з публічного обговорення, або з моделі поведінки в сім'ї, або в спільнотах, щоб люди зрозуміли, що, власне, не в культурних спільнотах навіть, да, там, де ми отримуємо освіту, ходимо до школи, спілкуємося в дитинстві з друзями або з нашими вчителями і так далі. Де відбуваються ці зміни уявлень про роль жінки в суспільстві? Як ви вважаєте? Можливо, Даша, в тебе є відповідь на це запитання. Люблю дуже цю тему, це питання. Дуже дякую тобі за класне питання. Ти дуже круто сказала про те, що не в культурних спільнотах, тому що я останнім часом все ж таки думаю, що дуже багато залежить від того, до чого ми звикли в своїй родині, у дитинстві, які речі нас оточують. Цікаво, буквально днями в нас вийшло це щодо цих спільнот і це щодо нашого оточення. Нам здається, що якщо в нашому оточенні такі класні, сучасні люди, які поважають жінок, то так є завжди, але ми знаємо, що це не так, що це такий бабл. Буквально днями в нас вийшло на сайті інтерв'ю з Брендою Чапман. Це така дуже цікава героїня. Вона режисерка-аніматорка, і вона перша жінка у Голлівуді, яка отримала Оскар як саме за анімацію. Вона працювала над там «Король Лєв», «Хоробра серцем», «Принц Єгипту», тобто всі ці анімації, які ми знаємо. І вона якраз у цьому інтерв'ю говорила про міту, про увесь цей, ну, про це явище. І вона сказала, що так, останніми роками дуже багато уваги до мене, до моїх колег-жінок. Дуже часто дзвонять журналістки, питають про ситуацію. Тобто дуже багато обговорення у медіа. Ну і нам так, ми це бачимо, так? І тому, каже вона, є хибне уявлення, що якщо є
Якщо ця тема видима у медіа, то про неї говорить увесь світ. Але вона каже, що я як жінка, яка, ну, їй там 60, я думаю, так, чи може там більше, чи менше, я не знаю точно. Тобто я як жінка, яка працює там 40-45 років у Голлівуді, я бачу, що зараз, який би не був хайп, як ми кажемо, так, таке слово, вона каже, що змін вона на себе, на собі не відчуває. Тобто є там в Голлівуді, наприклад, три основні зараз актуальні питання, трійка питань, як вона каже, це рівні зарплати, рівні можливості і рівне визнання. І вона каже, що, ну, незважаючи на міту, не так багато зрушило з місця. І ось чому я навела цю історію, вона мене так дуже зворушила. Тому що ми дійсно в нашому культурному просторі дуже багато говоримо про фемінізм. І ти це робиш, і я це роблю, ми всі це робимо. Але чи є ця тема, ну, такою нагальною для всього українського суспільства? Ну, я думаю, що актуально говорити саме про Україну. Не впевнена, на жаль. І я думаю, що дійсно дуже важливо те, про що ми говоримо у своїх родинах, зі своїми дітьми, якщо є діти, чи... Там, я не знаю, як ми їх виховуємо? Я дуже багато, ну просто я, ну, в мене такий є імідж агресивної феміністки, це дійсно так, і дуже давно, я не знаю, там 16 років. Але я, наприклад, в мене немає дітей, але в мене є племінниця, їй 13 років, і я їй, чесно, кожного 8 березня, тобто роблю такий лікбез, відправляю лінки, які треба почитати, розповідаю, що це 8 березня, наприклад. Тобто я це вважаю... Ну, як своєю задачею. Для мене це дуже важливо, тому я думаю, що ти дуже права, що дуже багато залежить від побутових таких спільнот, не від культурних. Тому що у нас в культурі, ну, здається, все не так погано. Культурні, інтелігентні люди, які за diversity, за гендерну рівність. Ну, так, тому що, власне, рівень толерантності в культурі, в мистецтві, він дуже високий. Високий, в моді, так. І це завжди було так, тому, ну, тобто, Певним чином ми маємо вести за собою, да, якщо можна так висловитись, все інше суспільство, да, яке, власне, дивлячись на мистецтво, на візуальне або кінематограф і так далі, воно якось має нас дивитися, отримувати ці нові моделі і якось рефлексувати на це. Але насправді виходить так, що у нас є певний культурний бабл, в якому нібито все непогано, і є все інше суспільство, в якому відбувається харасмент, в якому відбувається насилля. І ми бачимо цю жахливу статистику. І виявляється так, що культура не може впливати на думки всього суспільства. І, ну, тобто, у мене немає відповіді на це запитання. Ми сьогодні дискутуємо, власне, ми дискутуємо сьогодні на тему, як взагалі зробити так, щоб жінок було достатньо навіть в мистецтві, нібито рівень толерантності досить високий, але насправді навіть тут у нас нема всіх відповідей. І мені дуже цікаво було б дізнатися, наприклад, у Морен, як це відбувається в інших країнах. Чи взагалі культура може впливати на рівень толерантності суспільства, продовженням якої є і гендерна рівність? I think it's everywhere a bit the same, to different extent. I think we created a society where we live with habits of thoughts and habits of discourse. And I think this we have to be very careful of. And if you start to pay attention to the sentence that everybody repeats in the culture, in the cultural area where they live, there's a lot of things that are said just by habits, and those are passed on from generation to generation. And this is where community becomes so important, because it is through discussions that we can start to open our minds to new ideas. And I really think that the entire world and people in a general way, they are ready for a change. And I think also that societies, the way they are, they don't want that change so much, because change is scary for everybody. So there will always be a confrontation between the people that really want to change things. And we as artists and actors in the art world, where, and when I mean art world, this is very general. This includes, you know, dancers, writers,
everybody. In the creative community, we ask a lot of questions and we question a lot of things. This is who we are. This is our job, and this is what we do. So it is true that when we talk about important subjects, if it doesn't reach a big media audience and a big audience, it will not have a big impact. And I think it's important to bring out art outside of museums and to invite the public, because I really believe that people are really hungry for this kind of things. People feel that society in a general way is not going well. People know this with what's happening in the world, with the environment, with immigration, with everything, with so many people that are unhappy. People know we need a change. And I think people don't know how to get about it. They don't know where to start. It feels so big. You know, we need to save the planet within the next 10 years. This is like huge. Where do you start? And where can we each contribute? You know, everybody feels like this little contribution is not going to make an impact, when in fact it is these small little things that we do every day and the small conversation we do every day with people that will eventually have an impact. And one person can impact one of the other, and this is already quite big. But it takes a long time and it takes kind of vision to see that. And this is why a lot of people stop really caring, I think, is because the task feels so big and the responsibility feels so big. And I think as creative people in this environment where we have actually the chance to be able to do this, the voice to be able to do it and to share ID, we have to try to include as many people possible in the conversation. And I also think that we are taught as a society not to be okay with disagreement. Very few people in our society are okay with not being okay with each other. You know what I mean? Very few people are okay to just disagree and accept the other one. And I think this is what is important to keep in mind, this perspective. And I think peer pressure could be very strong and very big. So by creating a community, we can really, you know, carry the narration and invent new ideas, invent new things by sharing. And this is super important what we're doing, I think. Yes, the press, you mentioned the press earlier. I don't know about the press. I think there's few really good journalism left. There is some, of course, but the mainstream journalism is not so journalism. It's bringing a lot of fear to people, and it's avoiding talking about things that really matter. So, I mean, you know, we can see through this noise, right? But most people that are not really into understanding how the systems work, how the planet works, they have a hard time, and we can help through the dialogue. Thank you, Maureen. Я б хотіла звернутися даже до тебе. Мені здається, це теж така досить цікава тема. З одного боку, ми розмовляємо про рівність і можливості, але з іншого боку, ми все ще маємо дуже такий сексуалізований образ жінки, і це також стосується глянцу. Один із проєктів, який представляла Кароль на презентації свого спеціального проєкту, «Жіноче око». Я дуже сподіваюся, що Кароль згадає цю художницю, бо, власне, вона працює з сексуалізацією чоловічого тіла. Вона показує, як це може бути інакше. Бо ми знаємо, що жінка завжди була з одного... Вона була об'єктивізована, так? І вона була з одного боку або картини, або екрану, да? Або, власне, фотографії. Ось. І сьогодні це дуже активно змінюється, і це також змінюється у глянці. Мені дуже цікаво взагалі, як змінюється ваш журнал, це перше запитання, і друге,
Власне, ви дуже багато працюєте саме з мисткинями українськими, показуєте їх, ну, власне, і популяризуєте українських художниць по всьому світу. Мені дуже цікаво, навіщо це журнал, навіщо це підтримувати? Дякую тобі. Щодо першої частини питання про сексуалізацію, дійсно є така проблема, але я дуже рада, що вона нас взагалі не стосується, тому що якщо я могла б тут показати наші обкладинки за там останні декілька років, то це питання, ну, воно всі б зрозуміли, про що я кажу, тому що сексуалізація це точно не, слава Богу, не про наші обкладинки, мабуть, кому... Проглянеться загалом. Так, мабуть, хтось і хотів, щоб в нас були якісь там дуже сексі чи розкішні жінки на обкладинках, але Бог, це, ну, він взагалі не про це. Цієї проблеми в нас немає, тому нам не потрібно було змінюватися. Якраз для нас, ти дуже правильно сказала, обкладинка, проєкт, який ми знімаємо на обкладинку, він дуже часто про мистецтво і про мистецький погляд. Тобто і там, і взагалі, якщо говорити про ну, гендерну рівність, так виходить, я жартую, але це дійсно так, що в нас в журналі гендерна нерівність, але вона зовсім з іншого боку. Тобто в нас, я не знаю, там, ну, 85 чи 90% героїнь, які, ну, людей, які з'являються, це жінка. В нас дуже мало чоловіків, і ми це робимо свідомо, тому що 85% читачів українського Vogue, читачів українського Vogue – це жінки. І тому ми впевнені, що, ну, жінці цікаво бачити надихаючі сильні історії жінок. І тому ми це робимо дуже свідомо. І в нас, ну, не дуже рівно, але не рівно в тому сенсі, який дуже для нас всіх актуальний. І щодо цієї арт-складової. Ну, це дуже можна багато говорити, це дуже об'ємне питання. Ми просто, в нас, для тих, хто не знає, з колег по дискусії та з слухачів, в нас є арт-номери, які ми робимо кожного року. Ми просто так вийшло, що не шукаємо легких шляхів, і коли багато хто з наших колег у світі робить спарний номер у липні-серпні, і йде відпочивати, то ми у цей час просто працюємо, це не самовито, це не гарячіші часи, тому що робити арт-номер дуже складно. Це дійсно такі нервові дуже для нас номери, але вони виходять дуже круті. Ми робили кавери з Маріною Абрамович, з Нан Голдін, з Ванесою Бікрафт, з Хохопітан. Тобто, ну, це топові імена, всі про них знають. Дуже багато в нас українських художниць там. Ну, чому? Тому що для Бог мистецтво – це одна з найважливіших тем. Так було завжди, там, впродовж там, 120 років існування цього журналу, 123, якщо я не помиляюся. Ми, особисто наша редакція, дуже любить, ти це знаєш, мистецтво. Ну, так суб'єктивно просто вийшло, тому в нас кожного номера є арт-проекти. І ще, що дуже круто, в нас є дійсно класні кейси, коли арт-проекти з українськими художницями, які ми робимо, вони стають видимими на весь світ. Ну і це, мені здається, це головний приклад, як можна просто не дуже там ходити і говорити, як потрібно підтримувати жінок у мистецтві, а просто взяти і робити. Ми робили декілька років тому проект з Машою Куліковською, в арт-номер Маша робила перформанс. І потім цю зйомку в нас синдицировали, є таке поняття у медіа. Тобто цю зйомку опублікували в китайському Vogue та в японському, якщо я не помиляюся. Ну, тобто це дуже, дуже крутий кейс, мені здається, і всі зі мною погодяться, я думаю. У цьому році, у вересні, ще був класний приклад. Усі Vogue вийшли з таким меседжем «Hope». У світі це була певна реакція на пандемію. І кожен журнал зробив разом з фотографом чи з художником певний імідж, певний образ, який би був актуальний зараз. І ми зробили цей проект з Левтиною Кахідзе, з українською мисткинею. Левтина зробила в такому своєму стилі графіку, дуже іронічно. Вона зробила свій автопортрет, в якому було написано, що Алевтина Кахідзе дякує
рослинам за панчохи у 2050 році. Левтина не тільки місткиня, вона і садівниця, вона дуже опікується темою екології. І вона у цій картинці, яку вона зробила для нас, вона розмірковувала про те, що пройде 30 років, дещо менше, і колготи в нас, панчохи, будуть не з синтетичного матеріалу, а з рослинного. Тобто це, ну, вона такої теми торкнулася дуже актуальної зараз екології. І чому я про це сказала? Тому що ми опублікували в Україні цей проєкт, і ще його опублікував французький Vogue, італійський Vogue, тобто його побачили читачі у Європі. І це, ну, для нас це теж дуже важливо, що ми не тільки тут в Україні говоримо про місткині, які і так знають, а ми можемо ще розповісти світові, в які нас дуже круті, сучасні місткині, про яких має знати весь світ. Дуже коротко. Дуже круто, так. Дякую, Даша. Я знову адресую тобі це питання. Скажи мені, як кінокритик, ти бачиш, як жінки сьогодні проявляються в кіно? Їх досить багато, їх стає більше і більше, навіть в українському кіно. Тобто, моя улюблена Надя Парфан і та ж Наталя Ворожбіт. Ну, тобто, ми їх бачимо більше і більше. Скажи мені, як по-твоєму, чи ця тенденція буде рости, і як до цього ставляться твої колеги-чоловіки? Ці гендерні питання взагалі в нас в індустрії якось не піднімаються. Ну, ніхто не ділить на чоловіків і на жінок. Ну, є режисери, художники, ну, в сенсі, є професіонали, які просто володіють професією, є художники. Тут гендерне питання не піднімається, і тим більше, що варто... От ми зараз говоримо про жіноче мистецтво чи жінок у професії, у мистецтві. Тому що, якщо говорити про те, ну, наскільки розкривається образ жінки в кіно, то не завжди саме жінка-режисерка може розкрити образ жінки у кіно. Тому що я можу вам безліч прикладів навести світового кіно, коли найпронизливіші портрети жінок і історії жінок оповідали саме чоловіки. І навпаки, да, якщо ми візьмемо там фільм «Хьорд Локер» Кетрін Бігелоу, то кращого портрета чоловіка і кращого підходу до занурення в чоловічу природу не знайти, тому що лише жінка може чоловіка так побачити, як він сам себе ніколи не побачить. І так само і з чоловіками. І я не можу сказати, що ця тенденція якось вплинула на формування цього полу режисерського в Україні, тому що, ну, за гендерними ознаками можна, звісно, ввести багато жінок в професію, але чи стануть вони великими режисерами, ну, це питання ще до того, як почали говорити про тиснення, скажімо так, жінок у професії кіно. Ну, існувала Кіра Муратова завжди, там Наталія Андрійченко, це українська режисерка, в якої, на жаль, дуже мало робіт, але одна із видатніших, вона була знята на початку 90-х років, «Шамара» фільм називався. Ось, тому, ну, я не можу сказати, що якось щось змінилося. Знаєте, це як відбірники великих фестивалів, таких як Канн, Венеція. Вони так само кажуть, що фільми відбираються не за гендерними принципами, а за принципом художньої якості. Да, і була Шанталі Керман, і завжди буде з нами Шанталі Керман, навіть після своєї смерті, або Майя Дерн, або Джейн Кемпіон, великі режисерки, які здобували золото Канн і Оскарів. Але, ну, помітьте ще раз, вони не завжди оповідають про життя жінок. Себто, ну, це відбувається, але... Ми розмовляємо, власне, про жінку у професії, а, ну, про те, що сьогодні, як ми бачимо, як ми це відчуваємо, ну, тобто, вони недопредставлені. Нема сьогодні такої кількості жінок-режисерок і жінок-сценаристок і так далі. І я, власне, ми пару років... Їх немає не тому, що їх не допускають. В нас взагалі українська кіноіндустрія, вона дуже жіночо-центрична, тому що, мені здається, це від країни. От в Україні ігрегор жіночий дуже. Недарма в народі кажуть, що чоловік – це голова, а дружина – це шия. І куди шия поверне, туди голова буде дивитися. Себто тут в Україні взагалі жінки все вирішують. Сірі кардинали, які керують країною, це жінки. Ну, так... так це й проблема, що вони сірі. Вони мають бути при владі. Вони мають бути при владі. Як воно має бути, це, ну, напевно, ну, не можна вирішувати. Немає такого кола. Хто професіонал, той буде керувати, мені здається. То від якогось громадського запиту залежить оце. Да? Ну, я підходжу просто, ну, я судячи чи з того, що у нас професія відбувається, у нас дуже така жіноча центрична індустрія. У нас дуже багато жінок, які займаються, керують всім. Вони
там наймають чоловіків на роботу. Я ще раз нагадаю, що голова Держкіно Катерина Копилова, яка започаткувала цю традицію фінансування, ну, останню українського кіно, це жінка, і вона придумала схему державного фінансування. Від неї це вже йде. Та? Так що я не бачу якогось утиску, але я й не бачу, ну через те, що стало більше жінок в професії, шедеврів не збільшилося, ну, якихось насправді таких masterpieces, та? От, так що не можна сказати, що якісь утиски є. Ну, навпаки, я вам можу сказати, що от я працював на телебаченні, на свої власні очі бачив, ну, навіть зовсім іншу картину утисків, які йшли від жінок, бо вони займали керівні посади. Ну, навіть я знаю приклад одної дуже впливової продюсерки, яка довела до серцевого нападу свого підлеглого чоловіка. І потім зі мною в приватній бесіді вона сказала, ну так, я знаю, що я на них виганяю свою злість, свою якусь агресію, ну я нічого з собою не можу зробити. Ну, от і таке саме є, ну, так що тут, знаєте, я не можу сказати, що тут в індустрії щось сильно змінилося. Жінки, якщо хотіли знімати, вони знімали, і вони знімають зараз. Наталі Ворожбіт, як на мене, видатна, дуже талановита не лише сценаристка, але тепер, як вона довела своєю, ну, останньою стрічкою «Погані дороги», вона ж дуже талановитий режисер, і це підтверджено участю у кінофестивалі в Венеції. Щодо решти, ну, я не бачу прям таких геніїв, ну, крім Ворожбіт. Да? Ну, звісно, генієм була, є і буде Кіра Муратова, наша видатна кінорежисерка, яка теж ніколи не піднімала ніяких гендерних питань, вона просто великий художник, митець, яку дуже добре знають і поважають у всьому світі, вона частина світу нової історії кіно. От. Це цікаво, ну, бо я пару років тому, власне, робила проєкт якраз на цю тему. Ми розмовляли з українськими режисерками і продюсерками, з різними, власне, і не встигли вже тоді взяти інтерв'ю у Кіри Муратової. Але вони всі казали про скляну стелю, вони всі казали, що дійсно жінок дуже багато в професії, але зазвичай вони або гримерки, або костюмерки, і дуже рідко їм вдається там, ну, тобто, бути на якихось топових позиціях. І, власне, якщо, ну, тобто, я розумію, що український кінематограф дуже сильно відрізняється від, мабуть, Голлівуда і тих там процесів, які відбуваються там, але, ну, тобто, все ж таки ми бачимо певну тенденцію, з, принаймні там, щодо того, що жінки почали більше говорити про цю скляну стелю, і там в кожній країні, можливо, вона своя, але вона так чи інакше є, ми не можемо казати, що це не так. Але от мені, наприклад... У мене можна запитання одразу до вас? А як відрізнити, йдеться скляна стеля, себто жінку не пускають в професію, тому що вона жінка, ну, з гендерних мотивів, чи її не пускають в режисерське крісло, тому що вона просто не володіє професією. Вона там про себе може сказати все, що завгодно, але де експертна рада, яка вирішуватиме? Ну, якщо от людина не володіє професією, от її не пускають, а вона піде зараз і скаже, що мене з гендерних мотивів не пускають туди, не дають фільмувати мені кіно. От як, хто буде вирішувати, де тут правда і об'єктивність? От мені дуже цікаво. Так, звісно, це кожен випадок, це приватний випадок. Ми тут не можемо розбирати кожен кейс, але насправді, ну, тобто, я думаю, що є і такі випадки, і мені дуже подобається, ну, тобто, мені подобається, що жінки почали про це говорити, бо я думаю, ти теж правий в тому, що дехто може використовувати сьогоднішні оці тенденції на свою користь, це точно може бути. Але точно також може бути, що проблема така є, і її треба вирішувати. І сьогодні жінок в професії стає більше, так чи інакше. Мені просто було цікаво, чи ти це теж помічаєш. Повернемось до того ж Оскару. Був цей відомий скандал, ти про нього знаєш. Мені, наприклад, не подобається, що сьогодні є окрема премія для жінок-режисерок. Але в той же самий час до цього, протягом, там, не знаю, останніх 100 років, цю премію просто для там режисерів отримали тільки 6 жінок за всю історію. І, ну, тобто, я певна, що це тому, що вони, ну, тобто, в певний момент, колись давно вони не могли отримувати освіту,
потім вони не могли працювати на цій роботі, бо просто, ну, тобто, не було такого, щоб жінка була режисером. Сьогодні це змінилося, і сьогодні ця, ну, тобто, це точно буде змінюватись. Але як ти вважаєш, це, типу, був гарний ход зі сторони Оскара, чи це, типу, не мало відбуватись? Розумієте, ми просто живемо в часи, коли політкоректність перетворилася на м'яку форму тоталітаризму і такої, ну, цензури. Тому кіноакадемія, вона, звісно, реагує на зовнішні ці зміни, але ми заходимо в площину подвійної моралі, коли говориться одне, а робиться зовсім інше. Чому так мало було режисерок, нагороджених Оскаром? Ну, я думаю, що їх просто, ну, не дуже багато було в цій професії, ну, таких видатних, які гідні Оскару. Але я нагадаю, що в 40-ві роки, в часи такого абсолютного патріархату, кіноакадемію керувала жінка, акторка Бет Девіс. Про це не варто забувати. Одною з найяскравіших американських жінок-режисерок ще в 40-ві ті ж самі роки, яка започаткувала традицію такого інді-сінема, була Айда Лупіна, американська дуже відома акторка і режисерка, яка працювала багато там з Хамфрі Богартом, приміром. От. Тому, ну, от то, що зараз так зробили, ну, ще раз, від того, що зараз оці зміни ввели, не з'явиться, вони ж нагороджують якісь шедеври художно досконалі стрічки, а не за гендерними мотивами. Зняли жінки, от, щоб не зняли, от будемо нагороджувати. Інакше ми зруйнуємо взагалі самі принципи оцінювання твору мистецтва. Да? От, не зрозуміло б, це головне, що це мастерпіс якийсь, або головне, що це зняла жінка, чи чоловік, чи будь-хто. Ну, от неважливо. Мені здається, що от через оця боротьба, яка спочатку була, ну, її стратегія була захищатися, зараз перейшла в дуже руйнівну стратегію нападати. Чесно кажучи, і іноді мені здається, що йдуть певні перебільшення, тому що я був свідком, коли, приміром, Асія Ардженто в Каннах 2 роки тому вийшла на сцену і почала казати, що зізнайтеся, ви, чоловіки, ми вас будемо всі судити, а за кілька місяців її саму притягнули до суду, тому що вона, як продюсерка, вимагала, ну, певних сексуальних, ну, таких послуг, да, від свого підлеглого хлопця, який працював на цьому майданчику. Ну, це вже такі певні дисбаланси, мені здається. Так що тут, знаєте, треба пестити художників, як на мене, а не перегинати цього ПТК в такі дуже патологічні площини. Ну так, ну, мій перший коментар те, що гендерна рівність, вона стосується обох статей, ну, тобто це зрозуміло, то якщо страждають жінки, то й чоловіки страждають, просто від іншого зазвичай. А друге, скажи мені, будь ласка, чи ти вважаєш, що сьогодні жінки і чоловіки мають однакові можливості? Ви знаєте, люди не мають однакових можливостей, тому що керують люди. І я так само, ну, напевно, якби я, дивіться, зараз захотів потрапити працювати в журнал Vogue, то мене б туди не взяли працювати. Я міг би підняти якусь гучний скандал, що мене не беруть з гендерних мотивів. Ну, міг би, да? І боротися за свої права, тому що вони принижуються. От мене не беруть. Чи там я знаю кілька організацій, продюсерських компаній, де, ну, де керують саме жінки. І вони можуть мене не взяти. Але, ну, це питання не в тому, що це жінки. Да? Це просто якась, ну, людська позиція. У мене в цьому сенсі нема жодних претензій. Ну, є якісь певні непроголошені традиції в якихось таких продакшенах чи редакціях. І вони існують за цими прихованими мотивами, законами і традиціями. Так що, ну, рівні чи не рівні права, ну, звісно, десь є нерівні. Звісно, мені, я сам дуже великий противник такого, знаєте, ядовитого мачизму, який сповідають багато чоловіків, і я в цьому бачу лише, ну, нічого, крім такого руйнівного і якогось, ну, доволі ідіотської позиції. І іноді прям соромно за чоловіків, за цю ідіотську поведінку. Але ще раз, ну, ці питання рівності в професії, вони не в гендерній площині, мені здається, лежать. А це завжди було притаманно людині. Людина завжди була, є і буде суб'єктивною дуже. Буде суб'єктивно вирішувати щодо певної особи, незалежно від її гендерної належності. Дякую тобі дуже за цей коментар. Мені хотілося б задати те саме питання решті учасниць. Чи ви вважаєте, що ми маємо однакові можливості? І якщо ні, то, власне, що ви з цим робите?
Я просто задумалася про коментар Андрія. В нас же головний редактор чоловік, тобто в нас, ну... Андрія взяли на роботу. Так Андрій з нами співпрацював як, ну, в нештатно, тобто... Тому... Тобто в штат не взяли. Ми це навіть не обговорювали. Щодо цього питання, чи в нас права є... Ну, тобто, якщо говорити в мене особисто все ок. Але проблема в тому, не проблема, таке зауваження. Я працюю в сфері культури, і ми на початку з тобою говорили, що сфера культури, вона толерантна, там інтелектуально виховані люди. Тобто я там працюю в журналістиці з там, 17 років, так, 16 років. Ну, в мене дискримінації ніякої, звісно, не було. Ну, тобто, але я ж не тому феміністка, тому що мене дискримінували, і я вирішила тут встати на амбразуру. Говорять, що в культурі взагалі більше жінок. Ну, є таке уявлення, що культура – це сфера, де можна заробити не дуже багато грошей. Я думаю, ти про це чула, такі стереотипи є. Так, це статистика, це не стереотипи. О, ну, тобто, жінок я більше, це правда, так. Але вони не, зазвичай, вони не дуже, так, це не посади, не посади керуючі, це не дуже багато грошей. Тому, ну, яка дискримінація в мене? Нема в мене ніякої дискримінації, але, звісно, я... Спробую ще тебе дискримінувати. Ну, так, ну, я не в цій сфері працюю. Тобто, uh-huh. Якщо я б займалася бізнесом чи політикою, я думаю, я б стикалася з дискримінацією, незважаючи на мій такий, ну, образ і характер. Але я, якщо Андрій вважає, що, ну, нема цієї дискримінації там в кіно, так, він говорить про це. Я вважаю, що взагалі в культурі, я думаю, що проблема в тому, що в побутовому житті дуже багато дискримінації, тому що я, наприклад, вже не один раз в інтерв'ю говорила, що я стикаюся з дискримінацією дуже багато в побутовому житті, і побут це я маю на увазі не свою родину, звісно, а я маю на увазі таксі, вулиця, магазини. Ну, тобто, це взагалі, ну, це жахлива ситуація, але ми говоримо сьогодні про мистецтво, ми не говоримо сьогодні про, там, я не знаю, дома, насилля взагалі там, да. Тому, ні, немає гендерної рівності, що робити. Я думаю, що треба дуже багато говорити про це і, ну, буде щось змінюватися. Говорити, робити арт-проекти, підтримувати їх. Писати про них дуже активно, як ми робимо, і ще раз наголошувати на цьому. Дякую. Стукатися. And I have the same question for Mauren and Carole. Did you hear it? Can you? Carole, I can say that fighting for gender equality doesn't mean necessary to be feminist and to privilege only women, because I'm sure that men can also suffer from pressure. But it's true that nowadays women suffer from different angles that men doesn't. Women are under pressure, like men, from high expectations of the society, because of the society judge their work capacity. But this society judge also their ability as mother and other role that women have. So I think that maybe to change these stereotypes, to change mentality and all these deep-rooted stereotypes, efforts have to be made at different levels. Maureen talked about building communities, which is very important, at the level of families, and talking about it with our children, but also with politics. And I think that in politics should also help in women to allow them to work as free as they want. I mean, it is a kind of taboo that motherhood can be very complicated when they have to manage. So I think that some political reforms could be done, such as paternity leave, not only for 5 days, but from 1 to 3 years, like in the Nordic countries, which has really good results.
Personally, I hadn't suffered from this discrimination because I've been working mostly with women. So I'm a privileged worker with a very good environment. I used to work in Tokyo with a woman gallerist, and then within the Yamatane museums, where the director was a woman. And well, nowadays with Photo Kyiv, the two founders and directors of Photo Kyiv are women, so I can't say I can complain. I put a few things to say about that. I think that to be very successful as a woman in the world, you have to not acknowledge the problem, because if you do, it's not going to be well received. And I think we have a, as women, we have a big involvement on how we raise our boys. And I'm raising a boy and a girl, and this has been something in my mind on a constant way, because society is made in a way that there are things that are accepted and not accepted for boys. And when you are very aware or try to stay aware of all these things, you realize that what are you going to tell your boy might not be in agreement with what the society tells him how to be and how to behave and what to say. So this is something important to raise. I'm raising a boy, and I want him to treat women well and to respect women. And so we're having a lot of this discussion. But, you know, men did not create the Me Too movement. And that has to be said. Women did, for a reason. And I think the problem with all of it is that it's very insidious. And what I mean by that is that women go through tiny little things throughout their life, not especially big events, but tiny little things that are going to remind them constantly that they're not at their place, or that they're going to remind them constantly that they are not validated as having a strong opinion, having the right opinion. And these things are very tiny. When I did my first film, I got interviewed at the radio, and I was rather young, because I think I was not even 20. And I got interviewed in a radio station here, and they asked me who's my role model. And I did not know what to answer, because I had many role models and they were mostly men, but I couldn't really relate that much to them as a woman. And I realized this years later, because very few women are part of the history we are being taught. It's very difficult to get information. And this is a form of inequality for women not to have this role model. And then, you know, through my career, I got image stolen, I got threatened, I got harassed. I went through all these. So I'm not saying men don't go through that, but I think women go constantly through these things, even when they're little, even when the society accepts them and they kind of okay, it's kind of okay to make fun of, you know, a woman's body, because everybody kind of does it, you know? So you have these kind of things that are lingering in the society, and this is what we have to be very careful of and address when we hear it. I think that women, since the beginning of the feminist movement, and when you go back in history, that started quite a long time ago, they are raising a voice for all the women, raising a voice for equality of gender. What I'm being very curious of and really questioning is why men do not raise a voice for the bad image that the world gives them. And this is a question that I'm trying to figure out. I do not have the answer.
because women, when they grow up, or girls, when they grow up, we tell them as mothers, be careful out there. You know, you might get harassed, you might get raped. And we live in a society where it's kind of okay to say that. It's part of the norm. And I'm thinking about men, and I'm thinking about how can men accept that we talk like this about them? How can men say, you know, yes, we are for equality and women should be able to dress however they want, and they support women in that cause, but they never question, no, men are not like this. Men are not rapists. Men are not, you know, this image society wants to give them. I'm hoping I make myself clear with this. So this is something for me that is very strong, a strong questioning. Women have stand up and they're still standing up for their rights, but why are men not standing up to say how good they are and can be? Може, у Андрія є відповідь на це запитання? Не знаю, він єдиний чоловік, якому ми можемо це адресувати. Мені було б цікаво почути твою думку. Мені важко зараз так відповісти. Я не знаю. Yeah, I know. It's very difficult, but I think that just the idea of starting to think about it and question it, because I read, I have a podcast where I support women in the art, and I read a lot about what's happening. I read a lot of books on feminism, on things like that. And I see a lot of women being very angry at men. I'm not. I love men, and I'm married to a man, and I have a very kind man at home. In my immediate environment, I don't have this issue, but I hear stories, I hear women going through their struggles. So I can have empathy and I can try to understand what's going on. And I'm raising this boy that's about to become a man and go in this world of men. And you know, what can I do as a mother, and what can I do as an artist? Because art is the tool I use to communicate my ideas. And this is very something, you know, strong to me. I can say. Ну, я думаю, що перше, що хотів сказати про те, що, ну, як бути з цим? Ну, потрібно бути з собою. Ну, залишайтеся просто жінкою, ви будете красивою такою рольовою моделлю для своїх синів, вони будуть дивитися на вас і там поважати жінок, яких зустрічатимуть і з якими подалі будуть братися. А щодо того, як, ну, про це треба говорити. Мистецтво, мені здається, найкращий інструмент, щоб ці питання ставити. Не давати відповіді, а ставити ці питання про стосунки, тому що це такі кришталеві штуки між чоловіком і жінкою. Да? От, ви не забувайте, що оці кейси, вони дуже різні. Я бачив кейси, коли травили жінку, і я за неї вступався, приміром, а інші жінки впливові, я казав, чому ви мовчите? А мені казали, так, це їхні стосунки з чоловіком, ми сюди не втручаємося, і взагалі вона сама винна. Я кажу, як ви можете, а де ваша солідарність жіноча, чому ви на це не реагуєте? Вони від цього відсторонювалися, і навіть ще її звинувачували, що вона сама винна, що він чинить насилля над нею. Ну, це якийсь взагалі абсурд був, розумієте? І оце, як в голові жінок, приміром, оце змінити? От для мене це запитання. Я іноді дивуюся тому, як вони... Ну, проявляють абсолютну пасивність, при тому, що йдеться про, ну, доволі публічних впливових осіб. Так, це цікаве питання, тому що ми сьогодні, от, власне, на початку якраз нашої бесіди, ми згадували про те, що ми маємо більше підтримувати одна одну. Мені здається, що, ну, тобто, дійсно в чоловічому колі, можливо, ця солідарність більша. Ось, а ми, ну, тобто, ми такі дуже довго були ворогами, тепер ми маємо стати друзями одна одній, і це, ну, тобто, це процес.
І ми маємо бути чесні, що це процес непростий, і ми, ну, тобто, ми долаємо багато складнощів, щоб взагалі почати підтримувати публічно, особливо публічно підтримувати одне одне. Ми сьогодні також згадували, власне, про те, що гендерна нерівність – це проблема обох статей, і це так, да? Ну, тобто, я певна, що є там купа ситуацій, коли чоловіки стають, власне, жертвою харасменту і так далі. Але ми також розуміємо, що там ці зміни, які відбуваються сьогодні в культурі, в мистецтві, вони, можливо, не для нас з вами. Можливо, ми маємо провести ще тисячу дискусій для того, щоб дійти якогось висновку, а можливо, цього висновку не буде. Але я точно вважаю, це моя персональна думка, що ми це робимо для наступних поколінь, ми це робимо для наших дітей, які будуть вже рости в іншому суспільстві, в якому ця дискусія є нормою. Я б хотіла, власне, ми будемо вже закінчувати, я б хотіла, щоб, можливо, у вас є, ну, тобто, якісь ваші висновки щодо сьогоднішнього обговорення. Якщо б перед вами сиділа ваша дитина, да, або дві дитини, дівчинка і хлопчик, що б ви їм сказали? Як би ви, ну, тобто, якщо б це були ваші або не ваші діти, що б ви їм сказали щодо гендерної рівності? Що це таке і навіщо це потрібно? І як ми можемо це комунікувати через мистецтво? Дякую. Ну, я думаю, дуже просто вже ця думка лунала, що гендерні права – це не про те, що там жінка краще чи чоловік краще. Гендерні права – це про права людей. Тобто це дуже важливо в сучасному світі розуміти, що ми всі рівні. Ну і взагалі це питання, хто краще, хто сильніший, ну, це дуже неприємно, тому що, ну, мені б хотілося, щоб там чи мої діти, чи мої племінники розуміли, що всі рівні. Я дуже мрію про те, щоб взагалі, там, я не знаю, через 50 років не було цього питання. Ну, тобто не було б необхідності боротися, але я думаю, що вона ще буде, тому що вже феміністки більше 100 років борються, там, да, з кінця 19 століття. І ми у 2020 році сидимо і говоримо про те, що, ну, є проблема. Тому, на жаль, дуже ще шлях великий. Але я за те, щоб говорити про права людей. Тобто широко розглядати це питання. Так. Ну, мені здається, взагалі, що мистецтво – це дуже-дуже класний інструмент для того, щоб обговорювати питання рівності не тільки гендерної, але будь-якої. Андрій зі мною, мабуть, погодиться. Кінематограф – це дуже зрозуміла наочний мова. Да, для, ну, тобто, і дуже великий вплив. Тому що візуальне мистецтво – це така штука, ти маєш мати спеціальні якісь умови для того, щоб піти подивитися це мистецтво і, можливо, щось в ньому зрозуміти. Да? Як сьогодні Мирен вже згадувала, ми маємо дістати мистецтво з галереї, винести його на вулицю, щоб люди могли якось почати з ним комунікувати. Але мені здається, що в кінематографі це не так. Це вже дуже доступно і вже зрозумілою мовою сказано. І мені здається, що чим більше там буде відбуватися цих змін, да? Бо, ну, тобто, це прямий інструмент да, впливу. А я не знаю, Андрій, чи ти зі мною погодишся? Ну, це інструмент впливу, ну, ще раз, це як з праскою, розумієте? Якщо розуміти, для чого вона, да, що нею треба просувати білизну, то вона буде приносити користь людству. Але якщо використовувати її для того, щоб, знаєте, як в 90-ті роки бандитські угрупування питали людей, вони гарячою праскою докладалися до шкіри і вимагали там грошей або ще щось, то можна так само такою боротьбою все довести дуже, дуже страшних наслідків. Що стосується дітей, дітям марно говорити щось. Вони дивляться на нашу поведінку. Якщо ми говоримо їм про права людини, а самі на їхніх очах ці права порушуємо, то вони будуть робити рівно так, як роблять їх, як їх батьки. Та щодо мистецтва, ну, потрібно тлумачення цього мистецтва, пояснення того, що, що і як, от як жінка знімає, як чоловік знімає, де розкривається от жіноча суть, тому що, ну, от ви, приміром, знаєте, що головний фемініст сьогоднішнього екрану – це Квентін Тарантіно. Автопортрет Тарантіно в його фільмах – це завжди жінка. Тривалий час такою жінкою була Ума Турман. Це його автопортрет. Чому? Тому що мистецтво – це дуже, насправді, жіноча справа. І чоловіки, які працюють в мистецтві безпосередньо в кіно, в них дуже активована саме їх жіноча частина. Тому що лише жіноча частина має таку власність, як
чутливість, а без чутливості ти не можеш бути митцем, не можеш бути художником. Тому це взагалі дуже таке жіноче середовище. Чоловік має в собі розкрити оцю свою жіночу суть для того, щоб відчувати простір і знаходити потрібний образ. От що я думаю. Mm-hmm, дякую тобі. Кароль, I would like to address this last question to you as the curator of this special project, Women's Eye. How do you feel about these changes today in the art world? And what would you suggest your colleagues to do to improve that? To improve that? So first, I'm very, very happy to see that nowadays many, many positive initiative for promoting women art and artists has been done. But of course, my fear is to avoid also positive discrimination. And because, for example, if we start doing some quota, it would, of course, generate critics. And finally, it recognize gender as a value in itself. And women won't be recognized for their ability or quality, but just because being a woman, which is not, of course, the goal, and which is totally counterproductive. So, as I already tell you that, for me, most important is to give new models for our children so that they can construct by themselves. And of course, we must also, in an ideal world, we wouldn't have possibility, wouldn't have the choice of making an exhibition just with women or together. It would be, of course, something as a whole. But especially in the area of art, I would say that knowledge, which is really a form of power, and education are the key words, so that we should really continue to publish, to make researches, and to promote through exhibition and publishing books the work of the woman. Дякую дуже. Я думаю, що ми будемо на цьому завершувати. Дуже дякую за ваш час. Це була дискусія в рамках спеціального проєкту «Жіночий погляд» «Фото Київ». Дуже дякую.